Думаю, кожен з вас може з упевненістю згадати якусь мить, подію чи навіть річ, що назавжди змінила ваше життя. Коли я занурююся в спогади, то з глибин моєї пам'яті спливає лише один момент. І це не автокатастрофа, в якій трагічно загинули мої батьки, залишивши мене на тітку, яка мене і виховала. А день, коли я нічого не підозрюючи, безтурботно переступив поріг дідового будинку. Сам той будинок не був якимось особливим. Навпаки, звичайна одноповерхова будівля з маленьким клаптиком землі на околиці міста. Незвичайним, навіть краще сказати специфічним, був її власник, мій дід по татовій лінії. На момент мого переїзду, який був пов'язаний з вступом до ВНЗ у місті, де він жив, дід вже давно розміняв 80-ок та ходив із тростиною. Проте це не заважало йому щотижня відвідувати недільну службу в церкві та працювати сторожем на кладовищі при тій же церкві. Ну і звісно ж, він вважав своїм обов'язком навернути у віру мене. І хоча мені вже виповнилося 18, я ніколи з ним не сперечався, виконуючи всі його забаганки. Але, незважаючи на це, мені часто перепадало на горіхи. Характер у діда був запальний, і коли я забував дотримуватись якогось із його правил або робив щось не так, як він хотів, то наривався на відбірну лайку. Так і знав, що ця клята сатаністка, ця безбожниця, твоя тітка, так нічому тебе й не навчить. Міг випалити дід прямо у церкві, якщо я якось не так складав пальці, коли хрестився біля ікони. Вона атеїстка, пробував заперечити я. Я ж так і сказав. Ще більше розпалювався дід. Бувало, я приходив голодний після пар, сідав з дідом за стіл їсти борщ і тільки хапався рукою за шматок хліба, як починалося. І ти ще називаєш себе християнином? Я швидко хрестився і, склавши руки, читав про себе молитву, але його вже було не спинити. Ти прочитав молитву бездумно, я бачив. Казав він. Споживання їжі – це святий момент, а ти відносишся до нього недбало. Якщо ж я забував одягти срібний хрестик, який він освятив спеціально для мене в старому монастирі десь на краю цивілізації, то це, як правило, виливалося у кількагодинну лекцію, сповнену дідовими забобонами з обов'язковим переліком усієї можливої нечисті, перед якою я стою беззахисним, не маючи на тілі оберега. А ще у діда була нав'язлива ідея знайти мені роботу, щоб йому не довелося, як він казав, вгодувати ще один род. Звісно, враховуючи все вище сказане, я був зовсім не проти назбирати трохи грошей і з'їхати якомога далі від його будинку. Але була одна проблема. Я щойно вступив до університету на бюджет і повинен був старанно вчитися, щоб мене не випхали на вулицю після першої ж сесії. Тож робота мені потрібна була специфічна. І знайшлась вона досить швидко. Того дня я побачив через вікно, як дід, тягнучи позаду себе кравчучку повну продуктів з ринку, якось надто бадьоро піднімається вгору нашою тихою вуличкою, і моє нутро скрутило передчуття, ніби він щось задумав. І я не помолився. Ще з порогу він почав суворим тоном. Збирайся. Через годину відведу тебе на роботу. «А куди?» – допитувався я. Потім побачиш. Сухо сказав він, бувши не в гуморі щось розказувати. Я на радощах надягнув на себе чорний костюм, котрий мені купила тітка на 1 вересня. Хотів справити гарне враження на моїх роботодавців, але коли дід побачив, то почав реготати. От бовдур, одягай спортивки. Поки перевдягався, у моїй пам'яті спливло безліч професій, але чомусь серйозно думав лише про одну. Напевно, на ринку, звідки саме повернувся дід, потрібен був вантажник. Ну що ж, це не найгірший варіант, думав я. Але коли ми з дідом минули той самий ринок, я відчув, як по спині пройшов холодок, адже я точно знав, що на тій вулиці більше немає жодних установ, крім церкви, моргу та кладовища, до якого він мене і вів. Не те, щоб я вірив у забобони або боявся кладовища, але від однієї думки про те, щоб залишитися тут надовго, мені ставало не по собі. Зупинившись біля входу, дід почав. Не станеться нічого поганого, якщо ти будеш робити все те, що я тобі кажу. Кладовище – це особливе місце, і його слід поважати. Бачиш? Ось. Тицнув він на табличку біля хвіртки. Я швидко пробігся по ній очима. Там було написано лише графік роботи щодня з 8 до 17. «Так», – невпевнено сказав я. Я розшифрую.
Після 17:00 порядним людям тут нічого робити. А якщо ти побачиш когось або щось, коли сяде сонце, то повинен гнати їх геть. Зрозумів? Я кивнув. Навіть якщо це буде безневинна на перший погляд тварина. Ну, до прикладу, кішка, яких в околицях водиться чимало. Що? Так, не дивуйся. Був у мене один випадок. Побачив, як у траві між могилами причаїлася чорна кішка. Я й жбурнув у неї свою тростину, та не розрахував силу. Перебив їй лапу. Вона із вереском шурхнула в кущі, а наступного дня тітка Орися, та продавчиня, у якої я зазвичай купував овочі, прийшла на роботу із гіпсом та з такою злобою косилася на мене. Дід мерзено хихикнув, погладжуючи свої вуса. А буває, лазять тут сатаністи молоді, такі як ти, у все чорне вбрані. Готи? Не знаю, навіщо я спробував ставити свої 5 копійок. Ну так. Не перебивай, а краще уважно слухай. Якщо їх побачиш, то достатньо увімкнути світло на тій алеї, де вони будуть юрмитись, і голосно хрюкнути дверима сторожки. Але ж їх може бути багато, а я один. Не хвилюйся. Після того, як я кілька разів спускав на них пса, цього буде більше, ніж достатньо. Гаразд. Ну і найголовніше – запам'ятай на все своє життя, якщо хтось із нічних відвідувачів попросить тебе про послугу, або ж спробує тобі щось дати, чи ще гірше – взяти щось у тебе, то посилай їх нахер, а краще взагалі не розмовляй. Зрозумів? Так, невпевнено відказав я, розуміючи, що з дідом сперечатися не варто. Того вечора дід ще багато чого розповідав про відьом та екстрасенсів, злодіїв, що крадуть дорогі лампадки чи вінки для перепродажу, але більшу частину його розповіді я пропустив повз вуха. Зробивши зі мною обхід, він не пішов додому, а сів дивитися телевізор, а я вчив конспект, періодично виходячи зі сторожки, щоб перевірити, чи все в порядку. Можливо, так на мене вплинула присутність діда, але в той момент мені зовсім не було страшно вночі знаходитися на території кладовища. І я навіть радів, що знайшов таку спокійну роботу. Знав би я тоді, що це виліться мені у майбутньому. Але, напевно, краще спочатку розповісти про саме кладовище. Було воно доволі великим і старим, і хоча дід наполягав на тому, що на чужі могили не слід витріщатися, і я все ж почувався як у музеї, довго розглядаючи статуї сумних ангелів та витончені візерунки на численних родинних склепах, деякі з яких вже почали руйнуватися, адже були збудовані ще на початку 19 століття, а може й раніше. Так однієї ночі, спокійно прогулюючись по віддаленій галеї, де знаходилися свіжі поховання, я помітив біля могили темний силует. У містику я не вірив, тож, вимкнувши ліхтарик, почав повільно наближатися, намагаючись не сполохати нічного відвідувача. Ним виявилася невисока, повненька бабця, яка намагалася зарити щось у могильній землі. Добре розглядіти її я не встиг, бо наступив на суху гілку, яка зламалася із таким тріском, що чути, мабуть, було на іншому кінці кладовища. Вона дреманула через чагарі, де добряче гепнулася і з лайкою прошмагнула у бік зламаного паркану, який давно слід було ремонтувати. Я не збирався її переслідувати, просто спостерігав, як вона тікає, а потім, увімкнувши ліхтарик, ретельно оглянув могилу, над якою бабця проводила свої ритуали. У розритій землі я знайшов темний згорток. Не став перевіряти, що було всередині, просто загорнув його в листя лопуха, що ріс поруч, та викинув у смітник. Можливо, треба було спалити цю річ, але в той момент я про це просто не подумав. Іншого разу я злякав готів, але, мабуть, побачив їх надто пізно. Вони вже встигли обмалювати одну із могил дивними символами, значення яких я не знав. Довелося потім витирати пам'ятник ганчіркою, щоб дід не дізнався і не почав читати мені кількагодинні лекції про мою неуважність. Кілька тижнів все було тихо, без особливих пригод, аж до однієї ночі, коли я проспав обхід. Як на біду, та компашка готів взялася за старе. Запаливши з десяток свічок, вони зібралися у тій частині кладовища, де й так від часу половина поховань була зруйнована настільки, що інколи через тріщини в бетонних плитах можна було розлеяти білі кістки.
Їх тихий шепіт відбивався луною від могильних плит, наповнюючи мертву тишу кладовища нерозбірливим гомоном. Думаю, вони знайшли і випали цвинтарну горілку, а можливо просто були під речовинами, бо коли я увімкнув світло та грюкнув дверима, як вчив дід, почув лише сміх. Ось тоді я насправді розізлився і спустив на готів Пушка, півметрового пса, що нагадував добермана. Кілька років тому хтось підкинув його під ворота кладовища, а дід забрав і залишив собі. Почувши гавкіт Пушка, годи кинулися тікати. Кілька з них навіть побігли по могильних плитах, ризикуючи провалитись в обійма до одного з мешканців кладовища. За кілька хвилин їх фігури зникли в темряві, а я тим часом, озброївшись ліхтариком та ганчіркою, рушив до місця їх зборів. Ще здалеку, у мерехливому світлі свічок, побачив, що деякі могили були не тільки обмальовані, а й облиті чимось червоним. Я навіть не хотів знати, була це кров чи інша гидота. Лаючись, я почав шурувати гранітну плиту ганчіркою, коли почув за спиною шурхіт. Пушок спочатку загарчав, кинувшись в той бік, а потім, потупивши погляд, позадкував, ховаючись за статуєю Діви Марії. Звук ішов з боку тріснутої могили, в якої відвалилася мурована бокова стінка. Пошкодження було свіже, напевно, готи зламали, поки я спав. Я обережно посвітив всередину, оцінюючи ступінь завданої шкоди та не сподіваючись побачити нічого, крім зотлілого скелета та польових мишей. Проте наткнувся на дівчину. «Допоможи мені, я застрягла!» – сказала вона дзвінким голосом. «А що ти там забула?» – запитав я, зробивши висновок, що вона одна з цих готів, і замість того, щоб спати вдома, вештається о 3-й ночі кладовищем незрозуміло з якою метою. «Це ти для фото в інсті туди залізла?» «Ну так і що? То ти допоможеш мені чи як?» Звісно, я пам'ятав дідові настанови, але ж і дівчину просто так залишити не міг. Лежати на землі холодно, вона ж могла застудитись. «Прибери цю залізяку, чуєш?» – благала вона. Я вхопився руками за холодний напівкруг металу і з усієї сили смикнув, дуже здивувавшись, коли в мене в руках опинився величезний ржавий серп. Жборнувши його в траву, я допоміг дівчині вилізти з напівзруйнованої могили. Вже зовні, під яскравим світлом місяця, зміг розглядіти на її руці здоровений шрам. Вона глянула на мене своїми блакитними очима, що яскравою плямою виділялися на блідому обличчі, а потім роздратовано відсмикнула руку, ховаючи її під старовинним обшарпаним одягом. Хотів розпитати її про це, чи хоч дізнатися, як звати незнайомку, але Пушок почав гарчати на дівчину. Я спробував його заспокоїти і відволікся, а коли повернувся, її вже не було, наче в повітрі розчинилася. Звісно, про все, що сталося, діду я нічого не сказав, але після тієї ночі, щоразу, коли приходив на нічне чергування, то десь глибоко в душі сподівався знову зустріти незнайомку. Більше як тиждень її не було, і я вже почав втрачати надію побачити її знову, коли під час чергового обходу боковим зором помітив тінь, що промайнула на сусідній алеї. Я кинувся в той бік, щось глухо гупнуло об землю, але я нікого так і не застав. Нічний відвідувач, якого я сполохав, втікаючи, зачепив трухлявий дерев'яний хрест, що тепер валявся на землі. Я підняв його, а коли встановлював на місце, то відчув, як мою долоню щось боляче вкололо. Голосно вилаявшись, я відсмикнув руку, але навіть у темряві було помітно, що зі шкіри стирчить щось блискуче. Я нахилився до рани, щоб краще її розгледіти, коли почув знайомий голос. «Давай я спробую». Від несподіванки я закляк. Дівчина нахилилася над моєю долонею та витягла звідти подовгувату голку. Я скривився від болю та притис до рани носову хустку. «О, вона нова. Тобі пощастило». Тобто? Зазвичай такі голки встромлюють у могили тих, хто перед смертю важко хворів. Ти хіба не знав цього? Але який дурень буде таке робити? Вона голосно розсміялася, ніби я сказав якусь дурницю. Повір, охочих багато. Але для чого цим займатись? Таку маленьку річ, як голка, можна непомітно сховати у чиємусь будинку, якщо треба від людини позбутись. Наприклад, голку можна встромити в обивку дивана чи за дерев'яний плінтус, а потім та людина почне хворіти і з часом помре. Я не вірю в подібне. Ти надто мало тут працюєш. Прийде час і повіриш. Зачекай, а що ти тут робиш вночі? Це тебе я бачив у темряві. Я прийшла на шум.
той, хто тут був, скоро не повернеться. За це можеш не хвилюватись. Гаразд, я поспішаю. Зачекай, дозволь мені хоча б провести тебе. Не варто. В тебе йде кров. Краще займись цим. Вона мала рацію. Моя носова хустка була просякнута кров'ю, а рану слід було промити. Вона обернулась і швидким кроком рушила у бік виходу. Тієї ночі не міг знайти собі місця, все думав про неї, проте дуже швидко мої думки змінили свій вектор. Буквально через день у захаращеній частині нашого єдиного в околицях парку знайшли труп студентки, що орендувала кімнату поруч із ринком. І хоча місцеві вважали її пропащою, подія ця не на жарт сколихнула наше містечко. Так і знала, що вона так закінчить. Казала діду Марія, одна набожна жінка, коли ми зустріли її біля церкви. Дід, як завжди, мовчки кивав головою, вислуховуючи цілу історію про гріхи тієї нещасної дівчини. Але коли раптово зникла ще одна молода дівчина, парафіянка нашого храму, а потім її тіло знайшли в посадці на околиці міста, люди заговорили про маніяка. Тепер кожен приглядався до іншого, підозрював, і як тільки на місто опускались сутінки, і до того малолюдні вулиці ставали абсолютно порожніми. Йдучи на нічну зміну, я швидко спускався з вивистими, малоосвітленими вуличками, відчуваючи липкі незримі погляди, що свердлили мою спину. Тітка Марія, яка завжди привітно махала мені рукою, попиваючи чай на своєму балконі, тепер, побачивши мене, примружувала свої маленькі вицвілі очі та не відривала погляду, поки я не заходив за ріг. І тільки коли я проходив порожній ринок і нарешті зачиняв за собою хвіртку кладовища, до мене повертався спокій. Вже знаючи, що цієї ночі готи та інші нічні відвідувачі мене не потурбують, а дівчина через маніяка прийти не наважиться, і я пустив Пушка побігати, а сам, взявши ліхтарик, почав плановий обхід. Прогулюючись між рядами старовинних склепів, я почав помічати, що у тьмяному світлі ліхтарика завжди сумні обличчя статуй сьогодні виглядали стривоженими. Списавши все на свою уяву, я пішов далі. Та частина, яку подобали готи, була в повному порядку, і якщо не враховувати бур'ян, що своїми креслатими листями місцями затуляв маленькі траурні скульптури. Я навіть нахилився та висмикнув кілька найбільших рослин, коли почув нервовий гавкіт Пушка, що лунав з іншої частини кладовища. Кинувшись у той бік, я нарешті побачив те, що так налякало собаку. Одна із могил була розрита. Свіжа земля валялась на всі боки, але найдивнішим було те, що, придивившись, я побачив на вологій від жовтневих дощів землі невеликий відбиток босої ноги. А я вам нагадаю, що на календарі вже була середина жовтня. Це небо як мене налякало, і я, замкнувшись на клямку, просидів у сторожці, боючись вимкнути світло аж до самого ранку. Як тільки почало світати, я одразу ж кинувся до телефону і розповів про свою знахідку діду. Думав, він скаже, що я збожеволів, але натомість, спокійно вислухавши мою збивчасту історію, він швидко, як тільки міг, примчав на кладовище. А щоб ти, падло, дристало та й не переставало. Лаявся дід, побачивши розриту могилу. Я мовчки слухав відбірну лайку, боячись попасти під його гарячу руку. Чого стоїш? Вигукнув він, тепер звертаючись вже до мене. Бери лопату і зроби все, як було. Коли я закінчив, дід, перехрестившись, вилив щось на могилу. Я не запитував, що, але вважаю, це була освячена вода. Не думаю, що ця паскуда знову сюди сунеться. Підсумував дід нашу роботу. Вже на шляху додому ми зустріли одного дідового знайомого, що саме вийшов на перекур. Він працював у морзі, похмурі стіни якого виднілися за його спиною. Ну що там, хлопче, новини є? Цікавився дід. Та тут таке, що якщо й розповідати комусь, то ніхто не повірить. А ти спробуй. Тоді Петро, так звали нашого співрозмовника, злодійковато озирнувся і, не побачивши поблизу жодної душі, нахилився до діда і тихенько почав. Минулого вечора, як тільки стемніло, прямо з будинку нашого пекаря зникло немовля. От холєра, але ж малого знайшли чи як? Та знайшли. Але що з того, коли бідолашного до нас привезли? Але це ще не все. Тут Петро ще раз озирнувся, а мені на мить здалося, ніби біля сусіднього вікна промайнула тінь. Тіло малого було бліде та абсолютно знекровлене, а на шиї такі ж сліди, як у тих нещасних дівчат, що були до нього. Які такі сліди?
Та як проколу чи укус, дві рвані цятки. Петро збирався ще щось сказати, але до входу в морг приїхав поліцейський Бобік, і йому довелося швидко з нами розпрощатись. Дід всю дорогу мовчав, роздумував про щось, а коли ми вже були вдома, він пильно примружив очі і раптом запитав. Ти ж робив все, як я тобі сказав. Так, невпевнено відповів я. Було щось дивне під час твоїх чергувань. Ну, крім розритої могили. Може, приходив хтось, а ти чисто випадково забув мені про це сказати? Дід втупився на мене своїм яструбиним поглядом. Я, заїкаючись, намагався відбрехатися, але він швидко вивів мене на чисту воду. А коли дізнався правду про те, як я заснув і що допоміг дівчині, то страшенно розлютився. Ніколи ще не чув від нього такої відбірної лайки. Телепень, ти хоч усвідомлюєш, яке зло звільнив. Більше сотні років тому жителі міста виловили ту погань та розправилися з нею. А щоб вона більше не змогла піднятися з могили та пити людську кров, прибили їй над шиєю серп. Звісно, він би не відтяв їй голову, як описують це у сучасних книжках. Та давня втрачена магія діє інакше. Серп скував її, намертво прив'язавши до могили. 100 років, а може й більше, лежала вона так і чекала ідіота, який би звільнив її. І тут з'являєшся ти. Я ледь не плакав, відчуваючи провину за смерть тих нещасних, а дід продовжував. На твоє щастя, вона прив'язана до цього кладовища. Інакше б давно зникла. А отже, її можна знайти та вбити. Але як? Насправді існує багато способів. Дід дістав із книжкової шафи потертий фоліант, що завжди миготів перед очима, але був настільки потертим, що відбивав будь-яке бажання взяти його в руки. Гортаючи пожовклі сторінки, він зупинився на одній з ілюстрацій, де небіжчик повстав із власної труни. Ось, знайшов. Потрібно зловити упирицю вдень, коли вона слабка і обмежена у своїх можливостях. Тоді можна буде увігнати осиковий кілок їй у серце, а потім відрізати їй голову та поховати на освяченій землі. Ми це без проблем можемо організувати. Або ж можна вистрілити її голову срібною кулею, освятивши її напередодні у нашій церкві, чи спалити упирицю разом з труною, а потім той попіл розвіяти на перехресті. Хіба ті, що схопили їх багато років тому, не зробили цього? Може, нам варто звернутись до таких людей? Ти ще досі не зрозумів, що ми і є такі люди. Я і мої попередники століттями захищали місто від різної нечисті. За цей час ми встигли побачити чимало, і не один мій товариш заплатив своїм життям. Ти прийшов на місце Василя, який під час одного з чергувань на автоматі дав цигарку дідку, що ошивався між могилками. Тепер у нього рак легень. А до нього був Максим, якого старенька миловидна бабця попросила зняти з могили її доньки чорні вовняні нитки, бо, бачте, вона не дістає. Ну, він і зняв ті нитки голими руками. А після цього та донька почала приходити до нього у снах і звела його в могилу. Потім дід почав свою довгу лекцію про те, як він на мене покладався, а я його підвів. Я був настільки втомлений після нічного чергування, що пропускав його слова повз вуха. Бачачи, що у мене злипаються очі, він таки дав мені поспати, а вже через кілька годин ми з ним почали полювати на опорицю. Це лише в кіно все відбувається яскраво та епічно, а на справі ми місили цвинтарне болото, монотонно обшукуючи кожну могилу та склеп, в яких вона могла б сховатись. Та все марно. Наткнувся на неї я лише через кілька днів під час чергування. Тієї ночі клубився густий туман, додаючи цвинтарній атмосфері ще більшої містичності. Вона сиділа до мене спиною, схилившись на невелику статую. Якийсь час я дивився на неї, як загіпнотизований, а коли зважився наблизитись, вона обернулась, глянула на мене своїми холодними, блакитними очима і розрізала мертву тишу своїм дзвінким голосом. Краще не заважай і не пробуй завдати мені шкоди. Інакше пошкодуєш.
Я не встиг нічого сказати у відповідь. Вона перекинулася на кажана і за мить зникла, як марево. Довго я дивився її вслід, почуваючись справжнім ідіотом. Наступного ранку дід застав мене в одному зі склепів, де я виловив більше десятка кажанів та скрутив їм в'язи. От Бовдур, і тобі цих тварин не шкода? Ти ж не думаєш, що вона настільки дурна, щоб так просто попастись? Бурмотів він. Потім мені на думку спала інша ідея. Минаючи цвинтарні ворота, думав, який же я дурень, що не згадав про це раніше. Я побіг по бруківці на початок вулиці до тітки Орисі. Ринок гудів, наче вулик. Поки йшов його переповненими рядам, з обривків випадкових фраз мимоволі дізнавався останні новини. Поліція таки не знайшла душогуба, але нічого дивного в цьому не було. Дивним було те, що до лікарні почали звертатися люди, переважно молоді, всі як один скаржилися на загальну слабкість та запаморочення, а ще на шиї в них були рани. Коли дістався до Орисі, вона сама виставляла на вітрину сушений гострий перець, вислуховуючи стандартне бідкання тітки Марії, що, як завжди, лилося з неї рясним потоком. Ходжу і за стінки тримаюся. З кожним днем все гірше себе почуваю. Видно, і мене ця зараза зачепила. Виглядала вона і справді хворобливо. Під очима синці, шкіра бліда й обвисла, але ран на її шиї я не побачив. А ще знаєш, днями я робила генеральне прибирання. Скручувала персидський килим і знайшла у ньому зі зворотнього боку іржаву голку. Очі тітки Орисі округлились. Вона вже налаштувалась слухати продовження історії, але я кілька разів кашлянув, щоб привернути до себе її увагу. Чого тобі, Степане? «Тітко Орисю, дайте мені 2 мішка чеснику», Невже ти думаєш, що це допоможе? розсміялася вона. Днями у мене купили майже річний запас чеснику, а минулої ночі знову зникла дівчина. Я простягнув гроші. Вона поспіхом висмикнула їх у мене з руки, а поки перераховувала, додала. Якби я знала, що обставини складуться так вдало, то посадила вдвічі більше чеснику. Від її слів мені стало не по собі. Я схопив мішки та потягнув їх на кладовище. Поки дійшов до воріт, у мене зародився план. Він промайнув у моїй голові як кадри з фільму, в кінці якого ми з дідом стоїмо над трупом вбитої опориці та дивимося, як сонце перетворює її тіло на попіл, а вітер розвіває його по нашому кладовищу. Звісно, діду мій план сподобався. Він навіть вперше за весь той час, відколи я до нього переїхав, похвалив мене, але сказав, що поспішати не варто і потрібно ретельно підготуватись. Того ж дня ми з дідом розклали весь той чесник, що я купив у тітки Орисі, до склепів та могил, де, як ми думали, могла ховатися оприця, і забралися з кладовища. Наступного ранку я швидко прийняв душ та підготувався до походу у церкву. Була неділя, і народу там зібралося чимало, але нам все ж вдалося отримати благословення від священика та освятити всю ту воду, яку ми принесли до церкви у відрах. Пізніше, коли парафіяни нашої церкви, відвідавши своїх померлих родичів, запалили на їх могилах світло та пішли геть із кладовища, ми перевірили ті місця, де розклали часник. Він був розчавлений. Опориця лютувала, а саме це нам і було потрібно. Ми розмістили все необхідне на одній із дальніх алей та стали чекати, поки настане ніч. Простоявши у темряві кілька годин у якості приманки, мені почало здаватися, що час зупинився. Я добряче змерз і, очікуючи зустрічі з опорицею, переминався з ноги на ногу. Тієї ночі на кладовищі було надзвичайно тихо. Єдиний шум створював пушок, що бігав між понівеченими часом могилами. Над сухою, нескошеною травою почав стелитись ледь помітний туман, що за 10 хвилин затягнув все довкола білуватою пеленою. Я нервово оглядав кладовище, хвилюючись, що бачить мене діти з засідки, що була в кущах неподалік. Очікував почути за спиною тихі кроки, але мертва тиша, що розлилася довкола, порушило тихе шурхотіння. Не одразу я зрозумів, що його створювала крила кажана. Можливо, це було лише плодом моєї уяви або грою світла, але мені на мить здалося, ніби статуї на надгробках дивляться на мене із жахом. Я намагався триматися, але цей страх почав повільно захоплювати мої думки. Коли ж опориця перекинулася скажено на дівчину, я закляк. Не знаю, чи це так на мене вплинуло її чари, але я дивився не в змозі відвести погляд від її блакитних очей. Невже ти думав, що зможеш мене зупинити? Почала вона. Цей часник, що ти поставив у склепи, це ж просто смішно.
Ти справді думав, що він на мене якось подіє? Я пролежала в холодній могилі більше 100 років, не в змозі навіть поворухнутись, аж поки ті милі готи не пробудили мене одним із своїх ритуалів, справжнє значення якого вони не здатні були збагнути. А потім з'явився ти та допоміг мені вибратися на волю. Я так довго чекала свободи, що нікому не дозволю стати у мене на шляху. Ти вбила невинних людей і тепер мусиш за це заплатити. Я не збиралась вбивати, просто була голодна. Затуманила тій першій дівчині розум, а коли пила її кров, то не змогла спинитись. Випила її всю. А немовля, Та я лише хотіла потримати його. Пробралася в будинок через відчинене вікно, а коли взяла на руки, відчула його солодкий запах. За роки, проведені в сирій землі, я вже й забула його. Немовлята, вони найсмачніші. Я не могла опиратись. Це моя природа. недарма з тобою так страшно розправились. Я подав дідові знак. Він вибрався з кущів, тримаючи в руках відра з освяченою водою, але коли біг до нас, перечепився. Замість того, щоб вилити освячену воду на оприцю та ошпарити її, давши мені час на те, щоб її вбити, дід пролив воду у траву, а сам гепнувся головою об один із пам'ятників та відключився. Пам'ятаєш, ти якось помітив на моїй руці шрам? Це зробила свята вода. Її красиве, бліде обличчя скривилося в потворній гримасі. А знаєш, що я зробила з тим, хто заподіяв таке? Від жаху я закляк, не в змозі вимовити й слова. Раптом згадав, що коли вранці поспіхом приймав душ, то забув одягнути хрестик. Не те, щоб я покладався на Бога, але дідові книги розповідали, що срібний хрест мав би відлякати оприцю. Ніби відчуваючи мій страх, вона зробила крок вперед і, глянувши мені прямо у вічі, прошепотіла. Я покажу тобі. Вона вчепилася у мене, наче хижак у беззахисну здобич, і різко потягнула вгору. Я намагався пручатися, але не міг нічого зробити. Мої ноги безпорадно бовталися у повітрі, а коли я нарешті зміг вдарити оприцю, вона зі сміхом випустила мене зі своїх пазурів. На мить я відчув себе каменем, кинутим на дно криниці, але дуже швидко це відчуття змінилося на пекучий біль. Моє тіло настромилось на загострені наконечники цвинтарної оградки, наче свіже м'ясо на шампур. Я несамовито кричав, а кров рясними цівками лилася по ржавому металу, стікаючи на холодну цвинтарну землю. Бачиш, вже зовсім скоро ти й сам станеш мешканцем кладовища, яке охороняв. Схилившись над моїм знерухомленим тілом, вона впилася зубами в мою шию, відчуваючи, як з кожним ковтком вона висмоктує з мене життя, і я потягнувся в кишеню. Вхопивши гострий говсиковий кілок, видушений напередодні, я з усіх сил, що ще залишалися, увігнав його прямісінько її у серце, як гаряче ніж у масло. Упериця схопилася за груди і, похитнувшись, впала поруч зі мною. Коли дід прийшов до тями, вона вже була мертва. Він ніколи особливо не допитувався, як мені вдалося її вбити. Лише казав, що на мені все заживає, як на собаці. Не знаю, що він наплів у лікарні, але там питань стосовно природи мого поранення не виникло. А ще він постійно нагадував, що якби я того дня не забув одягнути натільний хрестик, то вона б мене не поранила. Дід настільки дістав мене за весь той час, що після одужання я взяв заощаджені гроші та зняв собі окреме житло, а він радів, що від мене позбувся. Стосовно містян, ніхто з них не сподівався, що мляві спроби поліції знайти вбивцю увінчаються успіхом. Тож, коли через кілька місяців слідчі закрили справу, ніхто не здивувався. Вбивства припинилися, основною версією слідчих стало те, що маніяк просто змінив місце свого полювання. Якоюсь мірою вони мали рацію. Річ у тім, що мені довелося дещо приховати від діда. Тієї ночі, коли я стікав кров'ю там, на кладовищі, я раптом зрозумів, що зовсім не хочу помирати, а єдиним шансом на порятунок була кров у пориці, що признала мені на руки, коли я її вбивав. Перед моїми очима все розпливалося, коли я з останніх сил підняв долоню до обличчя та злизав з неї кров. Коли дід отямився, я вже хвилин 15 слухав, як голосно б'ється його серце, розливаючи по венах кров.
Опериця не брехала, кров дійсно мала солодкий запах. Я хотів спробувати її на смак, але стримався. Таку розкіш я дозволив собі лише в лікарні. Ніхто не здивувався, коли жінка, що лежала в комі кілька місяців, померла. Її кров була гіркою, зіпсованою ліками, але від неї мені стало краще. Вийшовши з лікарні, я почав подорожувати. Квитки на потяг по студентському коштували копійки, і абсолютно ніхто не звертав уваги на хлопця у чорному мішкуватому одязі з натягнутим на голову капюшоном. Люди продовжували помирати за загадкових обставин, але не в нашому місті, адже дід вірить, що ми перемогли зло, а я не хочу його розчаровувати.